Селищні голови Іршавщини зустрілись в Мукачеві із представниками компанії «Аве», котра, як відомо, займається вивезенням сміття. У малому залі міськради, на прикладі кількох районів області, де вже працює фірма, розповіли про методи поводження з твердими побутовими відходами. Ця зустріч була, на мій погляд, цікава, тому що це новий регіон. З одного боку, з іншого боку, ми вже працюємо в цьому регіоні. І третій напрямок – це системний підход. Уже давно шукаємо альтернативу, шукаємо конкурента для існуючої сьогодні фірми, яка працює. Але в тому плані, якщо послуга буде однозначно кращою, а ціна не вищою, скажімо так. Тому що однозначно сьогодні повинні ми думати за того, хто платить за це сміття. Першочергові питання, що хвилюють громади Іршавського району – як відвозитимуть і де утилізовуватимуть сміття. Останнє ще потребує допрацювання, адже будівництво нового полігону для відходів – справа дороговартісна. І навряд чи такі гроші знайдуть у місцевому бюджеті. На сьогоднішній день це досить дорогостояща, скажімо так, акція, яку треба провести на території району. У нас сягає близько 6 мільйонів, і цю суму десь треба знайти. Однозначно треба користувати те, що сьогодні вже маємо. Очільники сіл Іршавщини позитивно сприймають майбутню співпрацю з АВЕ. Кажуть, досі люди самотужки вивозили сміття і викидали непотріб будь-де. Зараз на даному етапі йде самовивіз сміття. Це проблема актуальна у всіх селах, тому що в мене рахується зараз 5 сіл екологічно чисто, і цю проблему треба вирішувати. Були б всім закуплені баки, сміття б так не валялося по землі, вивозило б сміття, де гориста місцевість, від всіх людей. Так, щоб люди були б задоволені. Наразі переговори тривають і вже найближчим часом, сподіваються, на Іршавщині угода буде підписана. І тоді навіть з найвіддаленіших сіл району систематично вивозитимуть сміття. Артур Іванчо, Станіслав Бобуйський, Сіріус Ньюс.